За кілька днів до повномасштабної війни наш телеканал дізнавався у миколаївців, чи очікують вони, що країна-агресор таки нападе. Люди були позитивно налаштовані та сподівалися, нашу країну це омине. Однак через день після вже перших обстрілів Росії ми знову поспілкувалися з городянами. Люди хоч і зізнавалися про певні складнощі, які виникли, але все одно залишалися сильними духом та так само вірили в нашу армію. І ось пішов 20-й день війни, всі трохи звикли до теперішньої реальності, почали більше виходити на вулицю, вигулювати песиків, пити каву та прогулюватися з дітками. Діти, вони вже просто не можуть сидіти в погребах, в підвалах. Треба їм вийти хоч прогулятися. Віримо Збройним силам України, налаштовані на перемогу. Да, на перемогу це однозначно. Позитивно держимося, надіємося, віримо, побідім, відстоїмо. Віримо в наші сили, в наші вооружені сили України. Добре, все файно, ми працюємо, все добре, робимо вкусний кофе. Приходить більше людей. Пристосовуємося, не страшно. Скоро ми повернемося до спокійного життя. Повинні. Не боюся нікого, нічого. І бояться взагалі. Нікому не рекомендую. Спокійні і діти. Батьки вже давно пояснили, що відбувається в Україні. Як є, ну, тільки згладжую. Ну, як дитині пояснити. Так? Дитина розуміє. Тим часом дехто біжить поповнювати ряди військовослужбовців. Війна, сьогодні йдемо в військкомат. Держимося. Побідів. Слава Україні. Героям слава. Також війна змінила трохи світогляд городян. Стало зрозуміло, що цінність у нас одна – це наше життя. Нічого не має вже ціни, нічого. Ні речі, ні житло, ні гроші. Кому-то розчарувалися, в кого-то наоборот. В русських друзях розумілися, совершенно. Поняла, що безполезно з ними говорити, хоча багато років дружили. Не достучатися до них, це просто ужасно. Відверто висловлюють миколаївці і свою думку. Путін, извините. Віримо в ЗСУ, звісно, віримо, що буде перемога. Весна, ми живемо і пошлем русський корабль. Вікторія Пінчук, Тарослав Скуратовський для Ніс ТВ.